Уперше в Маріуполі цими вихідними відбувся турнір зі спортивного кидання ножів «Залізний Фенікс». Змагалися військові, поліцейські, піхотинці, воїни-інтернаціоналісти, прикордонники та десантники. Завдання просте – влучити в ціль та отримати максимальну кількість балів. За словами організаторів, їхня мета – популяризація здорового способу життя та підтримка фізичного виховання молоді. Всі учасники отримали грамоти, а переможці – пам'ятні кубки та медалі. Метание ножа – это не просто там какое-то хобби. В реальности он очень серьезно лечит организм. То есть мы работаем в расслабленном состоянии, у нас работают практически все группы мышц, расслабленный позвоночник, и за счет этого мы поддерживаем себя в хорошей физической форме. Поддерживаем нашу молодежь, поддерживаем спорт в нашем городе. Естественно, мы стоим на том, чтобы его только развивать. И чем больше мы будем проводить таких соревнований, тем, я думаю, больше у нас будет наших ярких чемпионов, заслуженных спортсменов, вот, и крепких ребят среди молодежи.